Здравствуйте, у нас сегодня проходит акция «Мы не покупаем первоцветы». Этот цветок для вас, и помните, что такие цветы тоже приятно дарить, чем срывать живые цветы. Сьогодні молодіжний парад Кременчука та Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади проводять акцію «Ми не купуємо першоцвіти». Акція спрямована проти квіткового браконьєрства. Хочемо нагадати людям, що якщо немає попиту, то немає пропозиції. Якщо ми не купуватимемо проліски першоцвіти, отже їх і не продаватимуть. Ми виготовили близько 500 правих квітів, які ми зараз здаємо людям просто так, щоб показати їм, що краще брати ось такі гарні паперові квітки замість зірних першоцвітів, які занесли в Червону книгу України. Це добре, що хтось об этом думає, хтось думає про те, що у нас ресурси вообще нашої землі ограничені, і ці цвіти когда-то можуть просто попасть, і ми більше не можемо їм, ну, не зможемо їм радуватися. Підтримуйте цвіточки, у нас проходить акція, ми не покупаємо першоцвіти. Дякую. Thank you.